Дороги Чернівців взимку будуть чисті. Принаймні, це обіцяють працівники міськшепу. Мовляв, до сезону готові. Головне, кажуть, щоб застаріла техніка витримала навантаження та не підвела. Тож, чи будуть закуповувати нові машини для чищення проїжджих частин та які ще методи використовуватимуть, щоб не було ожеледиці, дивіться далі. Близько 2000 кубів суміші піску з сіллю та 27 одиниць техніки, щоправда, дещо застарілої. Директор комунального підприємства «Міськшеп» розповідає про готовність до зимового сезону. Що стосується по матеріалам, то в нас є 3600 тонн піску, 2000 кубів суміші піска та солі і 2100 тонн солі є, де в поставці ще в нас 500 тонн. На дорозі в поставці залізною дорогою. Зазначає, що з нового року стару частину міста спробують обробляти тільки сіллю. Тому що наша зливова каналізація, вона в старому місті об'єднана з фікальною каналізацією. І потім навесну ми маємо проблеми, що то все забито, вся зливова мережа забита, плюс пил в повітрі. Старе місто, воно доволі компактне, і потім всім нашим громадянам, які проживають там, і гостям міста, потім некомфортно весною. Заступник міського голови розповідає, що головним завданням є забезпечення вільного проїзду на дорогах Чернівців взимку. Я зараз, скажімо так, оглянув разом з керівником підприємства наявну техніку, і я хочу подякувати працівникам міськшепу за те, що зараз техніка, в принципі, на ходу. Також ми всі можемо зараз бачити, що значна частина техніки, м'яко кажучи, морально застаріла. І основне наше завдання – це оновити той парк, який зараз є наявний, тому що є техніка 80-х років, і зрозуміло, що вона є достатньо неефективною, вона є затратною. Додає, оновлення старої техніки неабияк вплине на якість та швидкість чистки доріг. Переконаний, що нам це вдасться потихеньку, на протязі декількох років. Я думаю, що ми зможемо це оновити. Також ми розуміємо, звичайно, що це додаткові кошти, але тут нам треба вибирати, чи місто готове виділити дещо більші кошти, але ми не будемо мати жодних проблем з прибиранням і утриманням нашої вулично-дорожньої мережі. Даяна Грубер, Василь Ставчанський, «Теми дня ТВА».